Досвід світових компаній на долоні. У програмі чотириденного інтенсиву від Вищої школи комунікації експерти маркетингу розкривають секрети успіху брендів. Серед учасників – власники бізнесу та стартапери. Тут на протяжении 4 днів у тебе є можливість услышати експертів різних сфер, одной направленности, то есть мы говорим о маркетинговых коммуникациях, которые достаточно широки, и о многих ее направлениях. 24 спікери проводять лекції про медіа і піар-стратегії, роботу із соцмережами та ефективну креативність. Окрім цього, розказують про тренди у маркетингових комунікаціях, зокрема, про діджитал. Одним із основних інструментів зараз є діджитал, направлення. Ну і в ньому огромне кількість поднаправлений, трендов и так далее. И, кстати, одна из целей нашего интенсивного курса это и было то, чтобы показать актуальні тренди, актуальні інструменти слухателям. Окрім теорії, учасники інтенсивного курсу візьмуть участь у майстер-класах. На них спеціалісти вчитимуть техніці мови та тому, як писати рекламні тексти. Кращі випускники школи отримають шанс пройти стажування в компаніях-партнерах.